8.00 на годиннику. І далі розкажемо про все, що варто знати на цей час. У студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. Сьогодні у сквері навпроти Львівської адміністрації, що на вулиці Винниченка, відбудуться урочистості до Дня державного прапора України. Про це повідомляють у прес-службі Львівської обласної державної адміністрації. О 9 ранку розпочнеться урочиста церемонія підняття державного прапора України. О 9.10 буде проходження проти почесної варти військовослужбовців Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. А о 9.25 виступить оркестр Національної академії сухопутних військ. Другу ділянку за Марстинівською відкриють для проїзду наступного тижня. Це ділянка від вулиці Малинової до Східної, повідомляють у прес-службі мерії. Як повідомив заступник директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Андрій Білий, відкриття цієї ділянки планують на 27 серпня. Бруківку на вулиці вже замостили, зараз там підрядники мають завершити усі роботи. Додам, що першу частину вулиці від Липинського до Малинової після реконструкції відкрили для проїзду 15 липня. Це була ділянка близько 200 метрів із розташованою на ній зупинкою для трамваїв. І сьогодні о 10-й навпроти Львівського залізничного вокзалу розпочнеться спроба встановлення рекорду України із перетягування трамваїв. Про це повідомили у прес-службі Львівської міськради. Встановити рекорд України спробують атлети Федерації стронгмену України, чемпіон та рекордсмен світу Володимир Рекша зі Львова і чемпіон і рекордсмен світу Сергій Конюшок із Києва. Зафіксують рекорд головний суддя Федерації стронгмену України Василь Вірастюк та представник Національного реєстру рекордів України. Атлети будуть перетягувати руками за канат два щеплених між собою трамваї «Електрон» загальною вагою більше 65 тонн. А у Годовиці, що неподалік Львова, сьогодні стартує мистецький проект, присвячений пінзелю. Як повідомила співзасновниця проекту Івона Лобан, захід організований для привернення уваги до порятунку храму, де творив Йоанн Георг Пінзель, знаний скульптор періоду бароко та рококо та до постаті самого майстра. У храмі у Годовиці пінзель творив його дерев'яний декор. Зараз храм перебуває в аварійному стані, без даху, склепінь, руйнується під дощами та заростає травою, розповіла Івона Лобан. Сьогодні там відбудеться відкриття проекту, зокрема виставка картин, натхнені пінзелем, та арт-пікнік. А у День Незалежності, тобто завтра, там виступить Ukrainian Festival Orchestra. Класичну музику перед храмом можна буде послухати упродовж майже 3 годин. Вчора увечері зі Львова до польського Лодзя вирушило 30 українських уболівальників волейболу. Сьогодні там стартує жіночий чемпіонат Європи з волейболу. До Лодзя поїхали уболівальники із Харкова, Львова, Луцька та інших міст України. Українські уболівальники вирушили підтримати спортсменок на європейській першості. Сьогодні національна збірна України зіграє свій перший матч на турнірі. Суперником наших будуть бельгійські волейболісти. Початок зустрічі о 15.00. Збірній Україні, як ніколи, потрібна підтримка кожного з нас, свідомого громадянина. І напередодні Дня Незалежності, Дня Прапора, треба просто показати свою громадянську активність і свою національну свідомість. Тому всіх небайдужих українців закликаю приєднатися в місті Лодзі до нашої національної збірної. Разом ми сила! Я надіюсь, дівчата нашу підтримку будуть чувствувати і відблагодарять нам гарною грою і вийдуть із групи. І завоюють, поб'ють свій рекорд і вийдуть на призові місця, будемо чекати на призове місце. Україна до перемоги! Україна до перемоги! І це було останнє повідомлення цього випуску. Далі добрий ранок, а ми побачимося в цій студії вже менше, ніж за півгодини. Дочекайтесь.